Яке безглузде самогубство. Активно позбуватися всього російського і радянського Україна почала ще майже 9 років тому. 8 грудня 2013-го увечері в центрі столиці активісти знесли пам'ятник Леніну. Той, що отут стояв. Пам'ятаєте ці кадри? З цього і почався Ленінопад в багатьох містах України. Потім була декомунізація, перейменування деяких вулиць, населених пунктів і навіть двох обласних центрів. Дніпропетровськ став Дніпром, Кіровоград – Кропивницьким. А далі був закон про мову – єдину, державну, українську в усіх сферах. Це один із ключових програмних документів, який залізобетонно закриває питання української ідентичності в умовах російсько-української війни. Чому? Тому що це переважна більшість сфер, які володіють і зобов'язані дотримуватися закону про мову. Від державних службовців, освітян, представників сфери обслуговування, засобів масової інформації. Усі телеканали зобов'язали 3/4 контенту випускати державною. Так подробиці на Інтері заговорили українською. Ви дивитесь «Національний марафон. Єдині новини». Я Олександр Васильченко. Вітаю. Ведучий Інтера Олександр Васильченко. Як відновлювати Україну? Про це другий день. Все життя розмовляв російською. Утім, 5 років тому сам для себе вирішив. Його мова – українська. Це був свідомий мій вибір. І коли я переходив на українську, мені було доволі складно, тому що проскакували і російські слова, і я неправильно вимовляв деякі літери. І дуже багато друзів і знайомих мені казали: «Сань, ну не ламай язик, розмовляй російською, як ти от, власне, раніше розмовляв». Але їм не вдалося мене переконати. Дерусифікація ці 8 років просувалася не надто швидко, кажуть експерти. Та все змінило 24 лютого, коли російські ракети вдарили по українських містах. Відтоді бажання попрощатися із радянським і російським стало ще сильнішим. Із вулиць почали прибирати пам'ятники Пушкіну. Присутність Пушкіна, там пам'ятників Пушкіна в українських містах, це була така ідеологічна позначка, що отут стоїть російська культура, отут російська культура продовжує мати вплив. Він став символом цієї імперської культури, і тому ми від цих символів позбавляємось. Слідом за пам'ятниками взялися вичищати і шкільну програму від російських письменників і поетів. Складали програму з такими ідеологічними установками і навіть певними політичними установками, щоб от наголосити виняткову вагу російської літератури. Без Пушкіна, Булгакова, Достоєвського, Толстого, принаймні так рекомендувала експертна комісія. Вирішальне слово – замін освіти. Комісія вже рекомендувала. На сьогодні фахівці міністерства опрацьовують це питання. Я сподіваюся, що найближчим чином воно буде ухвалено. І в будь-якому випадку освітній процес з початку нового навчального року вже буде відбуватися зі змінами. Ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Ця фраза із відомої пісні вже зовсім скоро стане неактуальною, бо від Російщини взялися і міста очищати. От, приміром, у столиці нові назви отримують майже 300 вулиць, проспектів та провулків. От є навіть от така карта. Що, де, як і чому перейменують? За нові назви голосували самі кияни онлайн. Наприклад, вулиця Волгоградська носитиме ім'я активіста і захисника України Романа Ратушного. Він загинув 9 червня під Ізюмом. Місцеві усіляко за перейменування. Він тут жив, він все робив для цього місця, він загинув. От цьому випадку стопудово варто. Він був активістом, це збереже Протасів Яр. І загинув під Ізюмом. Він боровся проти забудови парку. Вона ж на Московії тут. Вже за кілька тижнів перейменування вулиць розглядатиме Київрада. Переважна більшість киян дерусифікацію підтримує. Та є ті, хто певен, поки це не на часі. Звичайно, це потрібно. А чому? Ну, щоб викорінити цей старий, Совєтський Союз. Навіть Тарас Шевченко писав, що не можна проти з москалями дружити і потрібно свою культуру розвивати. Тому що це вже якийсь пройдений етап. Тобто, я думаю, що зараз ні російських, ні білоруських назв не повинно бути. Дуже багато грошей на це піде. Це, по-перше, лучше б їх спрямувати кудись в
потрібне направлення. Ця зміна буде відбуватися поступово. Це не означає, що зараз, замість того, щоб фінансувати армію, з бюджету міста будуть виділені шалені гроші. Це неправда. Та і за рахунок міста замінюватимуть лише деякі таблички. Є будинки комунальні, це, наприклад, школи, лікарні, там, де за рахунок міста будуть змінені ці таблички. Є будинки, які обслуговує ОСББ, там з бюджету цього ОСББ будуть виділятися кошти. Без хаосу і за правилами, аби дерусифікація проходила законно, при Міністерстві культури створили експертну раду. Рада, як дорадчий орган, вона не може приймати рішення залишати пам'ятник чи демонтувати пам'ятник. Вона може радити і вона буде радити в тих гострих питаннях, де буде потребуватись експертна оцінка чи експертна думка. Одна із останніх рекомендацій – перейменування Національної музичної академії імені Чайковського. Рада вже звернулася до керівництва закладу. Усунення тих чи інших назв чи об'єктів з публічного простору, це не дорівнює знищення культурного доробку тих діячів. Усунення з публічного простору – це наша оцінка якраз імперській політиці русифікації і тоталітаризму. І від цих імперських російських маркерів Україні треба позбутися якнайшвидше, бо ця війна – ще й війна за нашу ідентичність. Анна Каменєва, Валентин Бєліч, Євген Камінський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.